Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. Як я і обіцяв, сьогодні ми проведемо тестування двох сушилок з Китаю. Перевіримо ще раз Сунлу, про яку я вже робив багато оглядів і вихваляв її досить давно. І ось таку новеньку Fix Dry, якщо не помиляюсь, на дві бобіни. Чи вона виправдовує свою ціну, чи вона потрібна вам, чи вона цікавіша за Сунлу. І навіщо необхідні такі сушилки для вашої 3D-друку. Поїхали! І так, хлопці, перед вами дві сушилки. На кожній з них стоїть температура максимальна 71 градус. Тут 70 градусів. Зразу хочу сказати по зовнішньому вигляду. Ось ця сушилочка на дві бобіни виглядає набагато цікавіше, бо вона прозора. Прозорий корпус, тут видно з усіх боків, скільки філаменту залишилось. І це дійсно крутяк. На жаль, на цій бобіні, навіть на прозорій версії, погано видно, скільки пластику за счет оцих ребер, які ось тут є. І не досить добре видно, скільки залишилось пластику. Це головний мінус по геометрії, зовнішньому вигляду. Також у кожного є дисплейчики. На цьому дисплейчику у нас є можливість на Сунлу змінювати температуру, вибирати там необхідну задавати, яка вам потрібна. Також час можна виставити максимальний, скільки вам потрібно. І саме головне, друзі, тут можна поставити час роботи Сунлу безкінечний. На відміну від ось цієї сушилки Fix Dry, яка, до речі, дорожче коштує. На ній також є температури, вологість. Це те ж саме, що і на Сунлу. На жаль, не можна вибрати матеріал, який би ви хотіли. Тобто це не дозволяє меню, на відміну від Сунлу. Також нема ось такої гарненької LED-підсвіточки. Можливо, для когось вона буде, якби, як кажуть, без різниці. Але мені вона подобається досить симпатично. Гарний дизайн. І саме головне, на цій немає можливості підлаштувати під вас, тонко підлаштувати на параметри, щоб ви кожен раз могли змінювати матеріал на інший і змінювалася температура. Тобто вам кожен раз прийдеться підлаштовувати ось цей Fix Dry на відміну від Сунлу, в якій це все зроблено більше правильно, я би так сказав, по-друкарському. Але на відміну від Сунлу, хлопці, у Fix Dry є активне охолодження. Я би, наприклад, сказав би, це конвекція внутрішня. Тобто стоїть всередині тен, як і в Сунлу, але всередині ще стоїть вентилятор, який нагнітає тепло-гаряче повітря всередину корпуса. І таким чином у нас відбувається конвекція, тобто круговоріт повітря, волога добре виходить з вашого пластику. Це дійсно плюс. Хотілося б, щоб і в Сунлу таку ж саму систему додали. Але ті, хто вивчав фізику, мають розуміти, що коли йде нагрів до таких значних температур, як 70 градусів, 60 градусів, вся волога всередині, навіть якщо у вас холодне приміщення, вся волога всередині виходить з цього боксу. Об'єм тут невеличкий. І тут, в принципі, теж не досить великий об'єм. Тому конвекція як така в даних сушилках, якщо чесно, не досить потрібна. Бо практика, яку за гроші не купити, говорить про те, що навіть без конвекції Сунлу сушить просто ідеально, друзі. І на відміну від Fix Dry, яка, ось бачите, показує 57 градусів на максимумі 69-70, Сунлу рубає 70 градусів і навіть більше, до 80 на сушці. Тобто повністю відповідає температурам. І зараз я вам це покажу, друзі. Беремо нашу термопару, виймаємо і вставляємо ось, наприклад, сюди. І поки я буду розказувати про сушилку Fix Dry, ми подивимося, як буде змінюватись тут температура. А навіть ось що там дивитися, дивіться, хлопці, вже зразу видно, як 69-70 градусів. Порівняйте. 71 навіть. І це, друзі, пуста сушилка. Тут навіть нема філаменту, тобто не заповнений об'єм. І вона нагнітає таку просто класну температуру, точну температуру, яка відповідає номенклатурі. Воно відповідає даним, що на вашому дисплеї. На відміну від
ось цієї сушилки фікс-драй, на якій, на жаль, 57 градусів при 71 я зміг віджати з цієї, вижати з цієї сушилки фікс-драй. Переваг даної сушилки фікс-драй можу сказати лише одне. У неї, бачите, досить багато отворів. Отворів і з боків є отвори, і зверху є, і з іншого боку, для того, щоб вставляти ось такі тефлонові трубочки і робити вихід ваших філаментів. І це дійсно, дійсно класне рішення, я згоден з ними, дуже зручне. Також на дану сушилку можна поставити 2,5-кілограмову бобіну, велику, там від того ж монофіламента. І є, бачите, посередині також отвір, і знизу, до речі, немає отвору. Могли би зробити під велику сушилку. Під велику бобіну, вибачаюсь. Але вони не зробили, ну, хоча б навіть зверху є. Тобто, по універсальності, по зручності ця сушилка цікавіша. Але самий головний нюанс в кожній сушилок – це температура. На такій сушилці сушити, наприклад, нейлон, АБС, еластани, ТПУ не можна, бо вона просто не тягне. 50 градусів, хлопці, для еластана, ТПУ та нейлона, АБС – це мало, дуже мало. Надо як мінімум 65-70 градусів стабільних, тоді вона, цей пластик буде сушитися. І полікарбонат, я зовсім про нього мовчу, це десь 75 градусів. А ось, будь ласка, пуста сушилка, 73 градусів, фактична температура. І це вона буквально в мене включена 10 хвилин. За 10 хвилин, будь ласка, така температура. Тут у нас температура, на жаль, 57 градусів максимально. Зараз переставлю, подивитесь. І всередині, до речі, стоїть дві бобіни напівповні. І вона все рівно не тягне ту температуру 55, будь ласка, 56, ну там 57, можливо, потягне. І чесно кажучи, я не розумію, я просто не розумію. Китайці, ви дебіли чи що? Ну от серйозно, просто я не можу так, хлопці, вже просто сил немає. Ну як можна зробити дійсно класний продукт і обісратися на цьому? Ну як можна? Ну хіба не можна тен поставити трошки, там реле поставити ваше, щоб воно працювало, трошки збільшити температуру, щоб вона відповідала, блін, 70-80 градусам, а? Ну хіба так можна? Фікс-драй. Я до вас звертаюсь, друзі, блін. У вас є інженери, дизайнери, які зробили дійсно класний продукт. Чого ви не тестуєте свою продукцію? Не вимірюєте фактичну температуру. Ну де тут 70 градусів? Скажіть мені, будь ласка. Ну це ж неможливо, друзі, ну це серйозно. Я витратив купу грошей, тепер ця сушилка мені не дуже цікава, бо я пила пластиками та ПГ пластиками друкую, але не так. Я їх особливо не дуже сушу, вони мені приходять від перевірених виробників, як 3D філамент, наприклад. Чи, наприклад, той же польський від 3D for you, хлопців від Сергія, наприклад, одеситів, пластик польський, то вони приходять вже сушені. В принципі, сушити їх особливо навіть і не потрібно. А ось такі пластики, як еластан від Мона, там, ТПУ всілякі, там, які дуже набирають вологість. До речі, багато з вас запитували і критикували мене, казали, що ТПУ не набирає вологість. Повірте, це брехня. Набирає ще як набирає. І різниця буде колосальна, як коли ви просушите еластан чи ТПУ, бо ці пластики, незважаючи на їх якби мінімальну гігроскопічність, вони дуже набирають вологу. Та і ТПУ там, чи ПГ пластик також непогано набирає вологість, якщо пройшов дощ, наприклад, на вулиці. Та влітку деякі думають, що якщо зараз літо, то вологу не набирає пластик. Це неправда. Набирає ще як. Бо в квартирі у вас завжди вологіше, аніж на вулиці. І ваші принтера стоять, звісно ж, в квартирі. Тому вся волога, що знаходиться в квартирі, йде вся на ваш пластик. І якщо його не сушити, повірте, він за декілька днів у вас перетвориться на мокрий. І друкувати ним буде дуже-дуже-дуже складно. Тому ще раз повторюсь, хлопці, сушилки потрібні. Але купуйте ті сушилки, які дійсно будуть працювати. Сунлу – це найкраща сушилка на сьогоднішній день. Єдине, що я би рекомендував хлопцям із Сунлу зробити, це те, щоб
подвоїти цю сушилку, зробити її більше, але й збільшити нагрівач, щоб він тягнув, як і тут, 70 градусів, щоб вона не відставала по технічним ТТХ параметрам. А ось цим хлопцям із FixDry я рекомендую виправити цю проблему, ось цю, бо це нереально, це тупо, випустити продукт і обісратися на фініші. Серйозно, це недопустимо в наші часи, бо це продукт, який потрібен для роботи. І кожен друкар, який друкує багато, як я, наприклад, тоннами пластика в рік, ось такі речі, дуже важливі. І якщо ви зробите її там на 3 бобіни навіть, їх будуть розгрібати. Я сам таку куплю. А зараз у мене, крім Сунлу, є ще своя розробка проста, зараз покажу вам, друзі. Ось, хлопці, в такому боксі у мене знаходиться сушилка для овочей, друзі. Зараз вам покажу. Ось така сушилочка. Звісно, бачите, я її трошки герметизував, щоб підняти температуру. І знизу зробив вирізи спеціальні, щоб повітря заходило спокійно. Тобто, як такі, знаєте, міні-ніжки. До речі, корпус ось цей я взяв із літаючого 6-го мішки. Класний корпус, ідеально підійшов для моєї сушилочки. Ось подивіться, хлопці, у нас тут стоїть аж 4 бобіни, навіть 5. І саме головне, що температура в даній сушці зараз складає 70 градусів. Зразу виходять отвори під 4 принтери. Це дуже зручно. Це такий мініатюрний варіант, міні-варіант сушилки на 5, там на 4, верніше на 4, а якщо і 5 з боку поставити, то на 5 бобін. Дуже класне рішення, але деякі з вас запитають, а як же я досягнув таку температуру? Справа в тому, що всі ось ці сушилки для овочей, вони розраховані на температуру 50 градусів максимум. І більше 55 я з неї не витягував. Але так як поставив ось такий додатковий корпус, це підняло ще на 10 градусів. Ще 10 градусів я отримав механічним способом. Справа в тому, що всередині стоїть механічне термореле. І там воно зроблене досить просто в вигляді звичайних металевих пластиночок, які при нагріві замикають контакти. А коли охолоджується пластинка, контакти автоматично розмикаються. Тобто ось таке механічне просте реле в таких сушилках для овочей. Якщо там трошки підігнути необхідну вам пластиночку, віджати і зробити натяжіння трошки інше, то в такому випадку, тобто зазор там зробити більший, то в такому випадку температура зростає десь на 10-15 градусів. Головне правильно розрахувати, щоб ви не перетворили вашу сушилку для овочей на пекарню. І тоді буде все добре. Але ще раз кажу, хлопці, такі речі треба робити з розумінням справи. Якщо ви електрик, електронщик, якщо у вас є досвід, просто так брати там щось колупати в вашій сушилці я нікому не рекомендую. Я на свій ризик це роблю. Тому, якщо ви гуманітарій, не маєте справу з електрикою, то тоді в такому випадку купуйте Сунлу, друзі. Купуйте Сунлу, бо це сушилка найкраща. Хто би там що не розказував, які там тести не показував, будь ласка, друзі. Я ще раз вам покажу, щоб ви більше мені питань таких не задавали. І, якщо чесно, друзі, насрати на ту конвекцію, про яку там всі толдичують там і розказують на своїх каналах YouTube. Бо я працюю. Я не просто роблю огляди зараз. Як бачите, оглядів на моєму каналі стало дуже мало. І я їх роблю в основному нон-стоп, тобто ось так ось, без обробки і так далі. У мене нема на це часу. Я ось виділив зараз час, щоб вам показати і поділитися з вами своїм досить великим досвідом. Не побоюсь цього слова. І ось, будь ласка, 75 градусів. Ніякої конвекції. Сушиться просто ідеально. За 2-3 годинки філамент стає просто як гладенький, як лід на ковзанах, під ковзанами. Просто супер. Дуже класна деталь виходить на виході, коли ви просушили саме через Сунлу. На цій, на жаль, сушилки сушити дуже важко. Я дуже сподіваюся, друзі, що вам сподобалось це відео. Як і казав, буду казати вам лише правду, ділитися своїм досвідом, щоб кожен з вас міг нормально працювати, робити гарні речі на ваших
3D-друкарських станках. А з вами був Макс. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Бережіть себе. До нових зустрічей.